Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Продолжаем рассматривать гороскопы и особенности выращивания сельхозкультур на 2023 год. Сегодня рассмотрим вопросы выращивания картофеля в сложных погодных условиях 2023 года. Лето, особенно его первая половина, согласно анализу влияния планет Солнечной системы на Землю, будет в основном благоприятным для выращивания картофеля. Ведь картофелю нравится влажная и прохладная погода. Оптимальная температура от плюс 18 до плюс 25% с умеренно влажной почвой – идеальные условия для развития ботвы, для цветения, для клубнеобразования и созревания клубней картофеля. В основном эти условия в среднем будут выдерживаться. Но вот весна. Вот в этот период будут очень сложные задачи. Весна ведь это время посадки, и это же первая фаза развития картофеля. Вспомним, что интенсивное прорастание клубней современных сортов начинается при температуре почвы на глубине заделки 10-12 см от 10 до 12 градусов. Старые малоурожайные сорта могут прорастать и при температуре плюс 7, плюс 8 градусов. При посадке картофеля в почву, прогретую менее чем на 6 градусов, процесс прорастания останавливается. Ростки становятся тонкими, хрупкими и более уязвимыми к грибковым и бактериальным болезням. Наиболее опасными в это время являются такие болезни, как фузариоз, ризоктониоз, черная ножка. Кроме температуры, особо нужно обратить внимание на влажность почвы. При избытке влаги, что будет наблюдаться весной 2023 года, клубни просто начнут гнить. Оптимальной для роста картофеля весной в первую фазу развития должна быть влажность почвы от 70 до 80%. Застой же воды и большое количество осадков приведут к гниению самого посадочного картофеля и к развитию корневых гнилей. Поэтому в первую очередь рассмотрим весну и условия посадки картофеля. В этом нам помогут гребни, своеобразные насыпные грядки. Их высота должна быть выше уровня почвы на 20 см. А затем в процессе бутонизации, а вот эта вторая фаза начинается, важно будет проводить окучивание растений. Окучивание, причем несколько раз, поможет еще немного поднять гребень, в котором и будут формироваться в течение третьей фазы и нарастать клубни в течение четвертой фазы. Сильные осадки будут собираться в нижнем месте между гребнями, и гребни позволят картофелю расти и наращивать массу клубней. Давайте вернемся к моменту посадки. Благоприятные дни, благоприятное время для посадки в открытом грунте мы будем выбирать с апреля по июнь месяц. Для этого снова же мы будем составлять агрогороскопы. И еще один очень важный фактор для выращивания картофеля в 2023 году – это схема посадки. Ни в коем случае нельзя загущать посадки. Мы пробовали высаживать картофель по разным схемам и очень густо, а также уже в последние годы по схеме 100-110 см ряд от ряда. А в прошлом году еще на 10 см увеличили расстояние между рядами. И вот заметили, что это очень хорошее расстояние между рядами. Особенно это будет актуально в наступающем году. Такое расстояние позволяет использовать механизацию для окучивания, а также для обработки почвы до смыкания растений. Для картофеля очень важно освещение. Если посадки загущены, то листья, стебли недополучают нужный свет. Картофель слабо ветвится и цветет слабо, иногда вообще не цветет. Стебли вытягиваются и полегают. При этом интенсивно развиваются вирусы, споры грибковых и бактериальных заболеваний. Они за несколько часов
а иногда и за пару суток могут загущенные посадки полностью уничтожить. Ведь качественно обработать густо посаженные растения практически невозможно. А теперь перейдем к лету. Осадки будут резкими в большом количестве в одном регионе, в другом осадков может быть меньше. Летом картофель находится в третьей и четвертой фазах развития. Это начало цветения и время максимального прироста массы клубней. Ретроградные Сатурн с 17 июня и Нептун с 1 августа будут создавать условия для меньшего количества осадков. Поэтому нужно позаботиться о том, чтобы в этот период было орошение в нужном количестве. Ведь клетки клубней интенсивно растут в период четвертой фазы. Они увеличиваются, накапливая воду, питательные вещества и углеводы. Практически в это время происходит накопление до 75% конечного урожая. Это критический период для формирования урожая картофеля и качества самих клубней. Если в это время не проводить влагозарядку почвы и не проводить подкормки сначала комплексными удобрениями, а затем такими элементами питания, как фосфор, калий, магний, то эти факторы отрицательно скажутся на росте клубней и вызовут отток сухого вещества из клубней в листву. А это значит, что под растением вырастут такие меленькие картошины. Нельзя упустить важный фактор воздействия на растения картофеля вредителей. При влажной и прохладной погоде в начале вегетации хорошо развиваются различные тли, затем появляется колорадский жук, белокрылка и другие вредители. Так что весь сезон придется защищать растения картофеля от злостных вредителей. При температуре ниже плюс 14 используем растворы с 10% нашатырным спиртом. Температура воздуха будет уже плюс 18 и выше, это уже поздний более период в июне, позволит нам использовать уже биоинсектициды. Сейчас предприятия, которые занимаются производством биологических средств защиты растений, производят качественные инсектициды. Но единственная проблема – это указанное в инструкции недостаточное количество препарата. Его всегда почему-то пишут меньшим количеством. Я же увеличиваю количество препарата на 30-50%. И что еще важно для приготовления качественного раствора, это раствор нужно готовить за 30-50 минут до момента опрыскивания. И обработку проводим только в позднее вечернее время. И для тех, кто только-только начинает заниматься огородничеством, даю еще одну подсказку. Начало действия биоинсектицида вы увидите только через сутки-двое. Поэтому не ждите просто очень резкого влияния препаратов и не ждите массового размножения вредителей, а проводите постоянно профилактические обработки растений против вредителей. Кстати, такой же совет касается и защиты растений от болезней. Когда еще температура ниже плюс 14, в ночное время в основном мы используем аптечный 3% раствор перекиси водорода. Как только температура поднимается выше, то можно каждые 10 дней использовать биофунгициды, триходермин, фитодоктор, аупсин форте. И снова же нужно проводить обработки каждые 10 дней. Можно вот эти препараты чередовать, не используйте их вместе, а чередовать, и очень хороший результат получается. Но и помните, что биопрепараты должны быть свежими, заранее их покупать нельзя. На нашем канале есть плейлист «Картофель», и в нем есть много видео о разных агроприемах, о времени их проведения.
и о том, какое количество вот мы используем вот этих аптечных препаратов. Все это есть. Посмотрите, изучайте, записывайте. Если будут вопросы, задавайте их сейчас. Уже в период вегетации будет сложно что-то изменить. Составляем своеобразную технологическую карту выращивания второго хлеба заранее и готовимся к новому сезону. Все, что мы рассказали, это очень важно, но остались еще не менее важные факторы получения хорошего урожая картофеля. Обратите внимание на сорта. Для всех регионов актуальными будут ранние и среднеспелые сорта. Внимательно изучайте названия сортов и их характеристику, и при покупке выясняйте этот вопрос обязательно. Поздние сорта не успевают и не успеют сформировать клубни, и они не созреют до осени. Поэтому под такими кустами всегда очень мелкий картофель. Что ж, пришло время подвести итоги нашего выпуска. Итак, весна 2023 года будет влажной и холодной. Сроки посадки будут смещены практически во всех регионах. Первая половина лета будет благоприятной по температуре и по количеству осадков. Но во вторую половину лета потребуется дополнительное орошение и подкормки по листьям из-за того, что картофель имеет слабо развитую корневую систему. Общая масса корней обычно составляет от 7 до 8% от массы ботвы. При этом основная их часть до 60% располагается в небольшом по объему поверхностном слое почвы. Зная вот эту особенность, нужно основательно подготовиться к внекорневым подкормкам, чтобы обеспечить нужное количество питательных веществ в третью и четвертую фазы развития картофеля. Еще один важный момент – схема посадки. Между рядами оставляем не менее 100 сантиметров. И в ряду выкладываем картофельные на расстоянии 25-30 сантиметров. Это особенно важно для высокоурожайных сортов. И вот нужно друг от дружки 25-30 сантиметров отмечать. Если это ряд, как мы делаем, мы в одном ряду в шахматном порядке выкладываем 2 рядочка маленьких. И вот таким образом выкладываем и высаживаем картофель. Ну а самое лучшее время каждого месяца мы будем сообщать заблаговременно, за месяц до момента посадки в специальных плейлистах агрогороскопах. Вот такие основные факторы, которые нужно будет учитывать при выращивании картофеля в 2023 году. Тему мы будем продолжать, рассказывая подробно о каждом агроприеме. А на сегодня все. Мы прощаемся с вами всего-навсего до следующего видео. А этот выпуск подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Благодатной вам погоды, хорошего урожая картофеля. Пока-пока! Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Продовжуємо розглядати агрогороскопи та особливості вирощування сільськогосподарських культур в 2023 році. І сьогодні розглянемо питання вирощування картоплі в складних погодних умовах наступного року. Згідно аналізу впливу планет Сонячної системи на Землю, літо 2023 року в основному буде сприятливим для вирощування картоплі. Особливо гарні умови будуть в першу половину літа, бо рослини цієї культури люблять вологу та прохолодну погоду. Оптимальна температура від плюс 18 до плюс 25 градусів з помірно вологим ґрунтом – це ідеальні умови для розвитку бадилля картоплі, для цвітіння, для бульбоутворення та дозрівання бульб картоплі. Перша половина літа буде саме такою, а от весна
під питанням. Весною будуть складні умови. Весна – це час посадки та перша фаза розвитку рослин картоплі. Нагадаємо, що інтенсивне проростання бульб сучасних сортів картоплі починається при температурі ґрунту на глибині загортання картоплі при посадці від плюс 10 до плюс 12 градусів. Старі сорти можуть проростати і при температурі плюс 7, плюс 8 градусів, але вони маловражайні. При посадці картоплі в ґрунт, який прогрівся на глибині посадки менше, ніж плюс 6 градусів, процес росту зупиняється. Паростки стають такими тоненькими, ніжними, ламкими, та вони більш вразливі до різних бактеріальних та грибкових захворювань. У цей час дуже активно розвиваються такі хвороби, як фузаріоз, ризоктоніоз, чорна ніжка. Температура – це дуже важливий фактор, але не менш важлива вологість ґрунту. Якщо вологи буде дуже багато, що буде спостерігатися з ґрунтом весною 2023 року, то бульби почнуть інтенсивно гнити. Весною у першу фазу розвитку рослин для картоплі ефективна вологість ґрунту від 70 до 80%. Але застій води та велика кількість опадів приведуть до гниття посадкової картоплі, до активного розвитку кореневих гнилей. Тому давайте в першу чергу розглянемо весну та умови посадки насінневих бульб. Для посадки стануть в пригоді гребені, тобто своєрідні насипні грядки. Їх висота повинна бути вище на 20 см від рівня ґрунту. А потім вже в процесі бутонізації, а це вже друга фаза розвитку рослин, важливо буде проводити підгортання рослин. І не один раз. Цей прийом допоможе ще трохи підняти гребені, в якому будуть якраз і формуватися протягом третьої фази та зростати бульби протягом вже четвертої фази. Зливи, сильні опади у вигляді великої кількості води будуть збиратися знизу між гребенями. І це дозволить, щоб вода відходила вниз. А в цей час в гребенях рослини картоплі будуть нарощувати потрібну масу бульб. А зараз повернемося до моменту посадки. Це дуже важливо. Сприятливі дні для посадки картоплі у відкритому ґрунті будуть для різних регіонів з квітня по червень включно. Для цього ми будемо складати агрогороскопи і цією інформацією обов'язково будемо ділитися з підписниками нашого каналу. І ще один важливий фактор для вирощування картоплі в 2023 році – це схема посадки. Ні в якому разі не саджайте картоплю густо. Ми багато років висаджували картоплю по схемі 100, до речі, було раніше і менше 100, а от в останні роки 100-110 см один рядок від іншого. А в минулому році ще збільшили відстань між рядками на 10 см. І побачили, що для умов вологого червня це дуже добре. До речі, це буде актуально і в 2023 році. Рослини при великій вологості повітря та ґрунту мають при такій посадці доступ свіжого повітря. Ґрунт швидше висихає. Така відстань нам допомагає використовувати механізацію, мотоблок для обробки міжряддя та для підгортання рослин. Рослинам картоплі дуже важливий фактор світла. Якщо посадка загущена, то листя, бадилля не отримують потрібну кількість сонячного світла і слабо наростають, майже не цвіте картопля, стебла витягуються та вилягають.
При цьому інтенсивно розвиваються шкідливі грибкові та бактеріальні захворювання. Вони за декілька годин за добу загущені посадки знищують майже повністю. До речі, такі посадки якісно і ефективно оприскувати просто неможливо, не пройдете через оцю велику кількість бадилля. Ну, а тепер перейдемо до літньої пори року. Опади будуть різкими та у великій кількості в одному районі, в іншому може бути невелика кількість опадів. А влітку картопля знаходиться в 3-й та 4-й фазі розвитку. Це початок цвітіння та час максимального приросту маси бульб. Ретроградні Сатурн з 17 червня та Нептун з 1 серпня будуть створювати умови для невеликої кількості опадів. Тому потрібно для цього періоду підготувати зрошення рослин в необхідній кількості. Саме в цей час 4-ї фази клітини бульб інтенсивно ростуть, накопичуючи воду, а також поживні речовини та вуглеводи. В цей період відбувається нарощування до 75% кінцевого врожаю. Це критичний період для формування картоплі та якості самих бульб. Якщо в цей час разом з поливами картоплі не проводити позакореневе підживлення по листям, спочатку комплексними добривами, а під час цвітіння та формування врожаю такими елементами, як фосфор, калій та магній, то це призведе до того, що відбувається відтік сухих речовин з бульб в листя. Це значить, що під корчами картоплі виростуть зовсім дрібні картопельки. Важливо звернути увагу на шкідників. При вологій та при холодній погоді на початку вегетації дуже активно розвиваються різні попелиці, потім, як потеплішає, починає шкодити рослинам колорадський жук, білокрилка та інші шкідники. Так що весь період вегетації необхідно захищати картопельку. Спочатку температура буде нижчою плюс 14 градусів. Тоді ми використовуємо аптечний 10% розчин нашатирного спирту, або зараз його називають розчин аміаку. А от коли температура підніметься до плюс 18 і вище, тоді можна ефективно використовувати біоінсектициди. Зараз вже багато підприємств займаються виробництвом біологічних засобів захисту рослин. Але є одна проблема. В інструкції до препаратів вказується менша кількість препарату для приготування розчину. Я завжди збільшую кількість препарату на 30-50%. І ще одне таке важливе зауваження. Для того, щоб розчин більш якісно працював на рослинах, його треба приготувати заздалегідь за 30-50 хвилин до самого оприскування. І дуже обов'язково це собі занотувати, що раніше не можна купувати ці препарати, треба купувати завжди свіжі препарати. Нагадую, обробку рослин проводимо тільки у вечірній час. Ще одна важлива підказка. Початок дії біоінсектициду можна побачити тільки через 1 або 2 доби. Тому не чекайте дуже швидкої дії, а краще проводьте профілактичні обробки рослин кожні 10 днів. До речі, такі ж підказки стосуються і захисту картоплі від хвороб. Коли температура нижче плюс 14 градусів, то ми використовуємо знову ж таки аптечний 3% розчин перекису водню. Як тільки температура підніметься до позначки плюс 18 і вище, то важливо кожні 10 днів використовувати біофунгіциди. Це триходермін, фітодоктор, гаупсін форте. На нашому каналі є плейлист «Картофель», і в ньому є багато відео, присвячених різним агроприйомам та часу їх проведення. Подивіться,
Вивчайте, занотовуйте. Робіть це саме зараз. Якщо будуть питання, пишіть під відео. В час вегетації буде дуже складно щось змінити, практично неможливо. Складайте уже свої технологічні карти для вирощування другого хліба завчасно. Тоді новий сезон пройде добре і ви отримаєте цінний досвід на майбутні роки. Та саме головне – гарний врожай бульб картоплі. Все, що ми вже розказали, дуже важливо для отримання доброго врожаю картоплі. Але є ще одна важлива річ, на яку треба звернути особливу увагу. Це сорти картоплі. Уважно вивчайте характеристику сортів та вибирайте для посадки у 2023 році ранні або ж середньостиглі сорти. Пізні сорти не встигнуть сформувати та наростити бульби до осені. І там будуть знову ж таки дрібні-дрібні бульбочки. От і підійшов час підвести підсумки цього відео. Отож, весна 2023 року буде вологою та холодною. Час посадки буде перенесений на більш пізній період у всіх регіонах. Перша половина літа буде сприятливою по температурі та по кількості опадів. А в другу половину літа потрібно буде потурбуватися про зрошення та обов'язково про позакореневі підживлення. Особливу увагу приділіть, будь ласка, позакореневому підживленню картоплі влітку. Це тому, що картопля має дуже слабку кореневу систему. Загальна маса коріння картоплі складає від 7 до 8 всього-навсього процентів від маси всього бадилля. При цьому основна їх частина до 60% коріння розміщується в невеликому за обсягом поверхневому шарі ґрунту. Знаючи цю особливість, потрібно заздалегідь підготувати добрива для живлення, яке забезпечить потрібною кількістю поживних речовин рослини в період 3 та 4 фази розвитку картоплі. Нагадаю, ще один важливий фактор – це схема посадки. Залишаємо між рядами не менше 100 см та в ряду викладаємо посадкові бульби на відстані 25-30 см одна від одної. А про сприятливий час посадки картоплі ми будемо розповідати завчасно, заздалегідь, за місяць до моменту виносу бульби для озеленення та до самої посадки в спеціальних наших плейлистах на каналі. Ми обов'язково готуємо плейлисти агрогороскопи. Ось такі основні моменти, на які необхідно буде звернути увагу при вирощуванні картоплі в 2023 році. Тему будемо продовжувати обов'язково. Питань у нас залишилось ще дуже багато від вас, і ми будемо на них відповідати. А сьогодні випуск добігає кінця. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Побачимося, почуємося в наступному відео на нашому каналі. Гарної вам погоди та доброго врожаю картоплі. На все добре!